Ляшко, Радикальна партія. Щойно я разом із своїми колегами був біля Кабінету міністрів. Шахтарі із Державного об'єднання «Селидіввугілля» подарували мені оцю каску. Оцією каскою вони зараз біля Кабміну так стукають. Зарплату, зарплату. Люди, які працюють, вимушені їхати до уряду, стукати касками по асфальту, щоб влада їх почула і виплатила їм зарплати. Ми приєднуємося до цих вимог шахтарів і вимагаємо заплатити людям зарплату. Не трати 3 мільярди доларів, як минулого року Україна заплатила за імпортне вугілля, російське, африканське, в'єтнамське, китайське, везуть звідусіль. У загальному балансі сьогодні понад 40% імпортне вугілля. Натомість немає мільярда гривень, щоб купити вугілля на «Червоноградвугіллі» і дати людям роботу, зарплату. Немає 1,5 мільярда гривень, щоб добудувати шахту на Волині і видобувати більше українського вугілля. Місяцями не виплачують зарплати на державних шахтах. Маючи горе вугілля, ця політика, коли нам розказують про енергонезалежність, справжня енергонезалежність, це коли зарплати отримують українські шахтарі. І на наших станціях палять українське вугілля, український торф і український газ. А коли купують імпортний газ, імпортне вугілля, це означає, що валюту виводять за кордон, забезпечуючи робочими місцями наших конкурентів. Це політика, яка веде до того, що потім Міжнародний валютний фонд диктує нам умови. Яка має бути зарплата в українців, яка пенсія, які процентні ставки по кредитах для національного бізнесу, яка ціна на газ і ринок земель. Я і моя команда, ми пропонуємо іншу політику. Політику нового економічного курсу, щоб зарплати платили українським шахтарям, українським робітникам. І щоб ми видобували більше власного вугілля, власного торфу і власного газу. Тому що це ключ до енергонезалежності, до зниження тарифів, до енергомодернізації житлово-комунального господарства і головне – до збільшення доходів українців. Тому що реальна боротьба з корупцією – це збільшення зарплат, збільшення доходів і підтримка національного виробника. Ми звертаємося до бюджетного комітету сьогодні розглянути законопроект, зміни до бюджету, погодити виплати заробітних плат шахтарям. Завтра цей законопроект невідкладно розглянути в залі парламенту і заплатити зарплати шахтарям. Зарплату шахтарям. Шахтарям і всім, хто працює в Україні. Людям нашим платити зарплату, а не закон... Ми таким чином завершили закон обговорення.